Чорні археологи у Ратневі цінне забрали, останки полишали. Власник старий, забудовник новий. Скандальну ділянку на Рівненській почнуть забудовувати. Гаряча вода буде. Міста хоч і важко, але домовляються із державою. Події «Інформ» на 12-му каналі. Та будь-коли на наших сторінках у Фейсбук та Ютуб. Підписуйтесь та дивіться у зручний для вас час. А у студії працює Луїза Каримова і далі про головне. Про незаконні розкопки чорних археологів здійняли гвалт мешканці села Ратнів, яке неподалік Луцька. Що на місці колишньої спаленої церкви знайшли, які цінні речі селяни довідалися із повідомлення тутешнього священника у соціальних мережах. Яким же було їхнє здивування, коли за незаконними розкопками вони застали самого паноця і найнятих ним людей. Місцеві викликали поліцію, однак беззаконню вона не зарадила. Чому, дізнавалася Марія Вавренюк. Ну, де ж там людські кості потрібні? Посеред села Ратнів просто небо, аби як полишені людські останки. Навколо свіжоскопана земля. Та вочевидь шукали не кістки, а дещо цінніше. Місцеві розповідають, колись тут стояла церква. Під час війни її спалили, вочевидь разом з людьми. Це місце не раз вабило чорних археологів, а наважився на розкопки тутешній батюшка Онуфрій. Це громадське затримання, має право. Ні. Ми звернулися, ви не маєте права. Ми звернулися, правоохоронці приїли. Місцеві упіймали паноця на гарячому. Він разом із найнятим археологом завзято копав на місці святині. Запевнив, що з благими намірами, але, як з'ясувалося, без жодного на те дозволу. Має бути офіційний лист. А де ваші? Ну, покажіть офіційно, будь ласка. Так, селян. Односельці викликали поліцію, священник теж. Копи розкопки наказали припинити. У відділок забрали знайдений копача, але не батюшку. Тут ж стара церква була, правильно? Через день на місці незаконних розкопок орудувала вже ціла бригада на чолі зі священником. Мабуть, цим людям потрібно ще й заплатити, тому що навряд чи на сьогоднішній день хтось на добровільних засадах піде купувати. Ну, звичайно, що викопувалися певні речі, вони продавалися і людям платилися. Тутешні кажуть, священник знайденим вихвалявся навіть у соцмережах. Проте після гвалту ці фото з його дописів зникли. Ні у храмі, ні вдома отця Онуфрія ми не застали. Жінка, яка нас зустріла, переконує, у діях священника злого умислу немає. А дозволи з дня на день будуть. Коли добре діло починається робитися, то зразу куча перешкод. От, хоча все робиться як треба. І робиться все по плану, так як треба. Знімався верхній шар ораної землі. До культурної цього ще ніхто не доходив, тому що дійсно ждали дозволів. Через пару днів вже відповідь. Що все вже є. Порушень з боку священика не бачить і староста села. Розповідає, на місці спаленої церкви хотіли поставити капличку. А колишній храм описати в книзі про Ратнів. Саме тому і почали досліджувати територію. Отець Онуфрій нас, ну, дуже розумний, хороший батюшка. І він просто так собі рити не почне. На офіційному рівні, там якимись листами, звичайно, ні, але так, ну, ми з ним і спілкуємося, і все добре знаємо. То я все це знаю, звичайно. Фахівці з питань охорони культурної спадщини облдержадміністрації повідомили, жодних листів щодо розкопок у Ратневі вони не отримували. Перевіривши інформацію, з'ясували, що до Мінкульту панотець надіслав лише відкритий лист, який аж ніяк не означає отримання дозволу на пошукові роботи. Не мали дозволу, не зареєструвалися ні тут, в управлінні культури з питань релігії, національності, не зареєструвалися ні в Баратинській сільській раді, яка є органом охорони культурної спадщини на своїй території. Тобто тут ми маємо прямі порушення. Цікаво й те, що на розкопки священик найняв працівників історико-культурного заповідника з Рівненщини. Як фахівці, вони не могли не знати законну процедуру. Тож до чого докопались священик з археологами і чи відповідатимуть за незаконні дії, тепер з'ясовує поліція. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12-й канал.
В скандальній ділянці на вулиці Рівненській, що у Луцьку, депутати міськради дали другий шанс. Свого часу заради того, щоб тут зробили бізнес, наближені до тодішніх луцьких урядників. Ті ж урядники знесли зелене господарство, а майже 2 гектари землі віддали в оренду без конкурсу. 3 роки земля заростає бур'яном, а бюджет втрачає гроші. Будівництво так і розпочалося, та у старого власника ділянки знайшовся новий забудовник. Він і претендував на дозвіл Луцькради. Чим все закінчилось, Вікторія Притулюк розповість. У сесійній залі Луцькради гарячі баталії. Предмет суперечки – 2 гектари території колишнього зеленого господарства. Кілька років тому її правдами-неправдами минулий депутатський корпус віддав оренду під забудову фірмі, пов'язаній з вже колишнім депутатом того ж скликання Сергієм Булою. Однак будівництво там так і не розпочалося, а міський бюджет не отримав жодної копійки орендної плати. Власне, через мільйонні борги і вирішили змінити орендаря. А погодилися з цим не всі депутати. Закривати очі на такі от речі, що 3 роки було, як то кажуть, начудили з цією земельною ділянкою, і зараз це неправильно. Через невідповідність генеральному плану міста прокуратури були скасовані у судовому порядку детальний план території міста та містобудівні умови. Тому наша фракція не буде підтримувати даний проект рішення. Та ситуацію переломила інформація про те, що буквально у день сесії частину заборгованого до бюджету орендар таки сплатив. До бюджету надійшло практично 1 мільйон гривень. Що краще? Те, що буде забезпечена сплата ПДФО, і ми вже сьогодні бачимо сплату 1 мільйону, чи будемо сидіти і чекати, поки будуть повернуті борги. Якщо виставлені штрафні санкції, вони обов'язково будуть стягнуті. Забудовувати проблемну ділянку на умовах суборенди хоче відома будівельна компанія «Луцьксантехмонтаж». Голова її наглядової ради стверджує, від того буде користь і місту, і лучанам, і його майже тисячному колективові будівничих. Сьогодні вже в мене така ситуація, що в мене нема де загрузити людей. Тому я бачу, перш за все, це збереження колективу, це продовження сплатів надіжних податків. Дискусії з цього приводу у сесійній залі точилися довго. Врешті взялися голосувати. За 28 рішення прийнято. Рухаємося далі. Отож, скандальній ділянці врешті дали другий шанс. Новий орендар планує звести тут житловий квартал з офісами, зеленими та ігровими зонами. Про терміни початку робіт забудовник воліє не згадувати. Попереду 7 кіл пекла ходіння за усіма належними дозволами. Вікторія Притулюк, Василь Марищук, 12 канал. Уряд планує зменшити площу угідь, дохід із врожаю яких не оподатковується. Зараз із продажу овочів, ягід чи фруктів, вирощених на землі до 2 гектарів, податків не вимагають. Якщо ж земельна ділянка більше, закон зобов'язує власника із продажу врожаю подавати податкову декларацію та сплачувати із отриманих доходів 18% податку із доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Та невдовзі такі правила можуть поширити на усіх, хто вирощує і продає сільгоспродукцію на площах понад 50 сот. Окрім того, майже удвічі планують підняти і ставку єдиного податку для фермерів, які сплачують його за спрощеною системою. Найбільше затребуваний, але і найбільше зношений. У Ковалі визнали аварійним міст над залізничними коліями. Споруда є одним із головних шляхопроводів міста і упродовж 10 років існування не знала ремонту. У що обійдеться реконструкція, коли почнуть і головне завершать, Ангеліна Гущина знає. Шляхопровід від вулиці Незалежності до вулиці Ольжича практично є транспортними воротами у місто залізничників. Цей напрямок чи не найбільш затребуваний. Водночас міст найдавніший у Ковалі і, як засвідчила експертиза, найбільш аварійний. Тому міська рада ремонтуватиме його найперше. Уже й кошти на проєктно-кошторисну документацію спрямували. Обійдеться ж реконструкція щонайменше у 100 мільйонів гривень. Ці кошти з місцевого бюджету, мабуть, що ми не зможемо забезпечити повністю, тому також нами проводиться робота щодо співфінансування з державного бюджету. Та поки триватимуть підготовчі роботи, рух на шляхопроводі вирішили обмежити. Зокрема, тут заборонять проїзд автомобілям, висота яких перевищує 2,5 метра. Щойно буде ясність з обсягом робіт та джерелами фінансування, ремонт відразу розпочнуть. Ми хочемо впродовж наступних 2 років відновити повністю його і нормально, щоб він експлуатувався. Окрім цього, шляхопроводу у Ковалі на зношеність та безпечність перевірять і інші мости. На балансі КП «Добробут» перебуває 4 мости через річку Турію, а також шляхопровід з вулиці Незалежності на вулицю Ольжичі через залізничні колії. Результати обстежень будуть відомими наприкінці травня. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.
Гаряча вода в оселях Лучан з'явиться. Щойно буде підписана нова угода між «Нафтогазом» і «Луцьктепло». Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. Він зазначив, що в результаті багатьох дискусій та важких перемовин з урядом вдалося досягти попередньої згоди та про те, що державна газопостачальна компанія підприємством комунальної теплоенергетики продаватиме газ за нижчою, озвученою раніше ціною, а також скасує предоплати необхідних обсягів газу. У «Нафтогазі» вже готують нові угоди, після підписання яких вдасться відновити гаряче водопостачання. На сьогодні є домовленості про продаж газу за фіксованою ціною 7400, є домовленості про скасування передоплати, є домовленості про скасування визначення подобового обсягу використання газу та ряд інших домовленостей, що в майбутньому нам дозволить відновити гаряче водопостачання. Чоловіка, що бився у конвульсіях просто серед проїжджої частини, порятували патрульні. Пригода трапилася поблизу стаціонарного поста Цумань. Копи почули волання про допомогу, коли ж підбігли, побачили чоловіка, якого судомило. Правоохоронці безпомилково розпізнали напад епілепсії, перенесли недужого із дороги на узбіччя та усіляко полегшували його стан до прибуття медиків. Порятований зараз під наглядом лікарів. Світлина за годину. Луцький зоопарк влаштував бліц-квест для юних фотографів. За 60 хвилин учасники мали вибрати об'єкт серед численних мешканців звіринцю і зробити із ними фотосесію. Найкращі кадри обіцяє журі оцінити і відзначити. Як минув незвичний фотоконкурс, дивіться далі. У Луцькому звіринці сьогодні з півсотні дітлахів, усі з фотоапаратами. Та це не просто відвідувачі, а учасники фотофесту. Моделями для фотосесії будуть мешканці зоопарку. Чи це буде просто звірята, чи це буде відношення людей до звірей, чи звірей до людей і так далі, це ваше особисте бачення. У вас є на це година. Не робіть сотні кадрів, вони не потрібні, нам потрібно два. Обдумайте кадр, подивіться, скомпонуйте його. Перша перешкода – яскраве сонце. Око тішить, та для фотозйомки погода негодяща. Зате нагода для юних фотографів проявити усю свою майстерність і таки зробити найкращий свій кадр. Часу всього година, тож після напутніх слів усі помчали шукати натхнення і об'єкт для знімання. Мені подобається фотографувати десь біля води, десь де багато зеленого, де, можливо, більше якихось світлих кольорів. Лама норовить плюнути, мавпа все з кадру вистрибує. А більшість тварин з обережності від фотокамер тримаються подалі. Та якщо модель не йде до фотографа, то фотограф іде до моделі у вольєр. Ми хочемо зараз коника до себе підізвати і сфотографуватись з коником. Все добре, все добре. І лише меланхолійні лемури не піддалися на жодні вмовляння. Працювати з тваринами – сама насолода, ділиться Соломія. Але впіймати бажане в об'єктив дуже непросто. Дівчина ж хоче презентувати суддям живу та емоційну світлину. Наприклад, коченята, які тріпочуть крильцями в спробах злетіти. Та ті злітати вперто не хотіли, тож дівчина спробувала потоваришувати з лисом. Який хороший, досиш лапочку, давай лапочку, давай. Кілька хвилин умовлянь і лис дає себе увіковічнити у світлині. Кожен з учасників надасть журі по дві світлини. Найкращі з них відправлять на обласний конкурс. Переможців чекатиме нагорода та всеукраїнська естафета юних фотографів. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. І про новини спорту. Баскетболістам Староголуцька не вдалося вибороти бронзу у чемпіонаті України вищої ліги. У вирішальному матчі вони поступилися команді «Кривбас». Суперники захопили лідерство із перших хвилин гри. І хоч лучани з усіх сил намагалися відігратися, фінальна сирена зафіксувала перемогу гостей із рахунком 68-77. Ми команда, яка зіграла найбільше ігор в серії плей-офф. Напевно, нам не вистачило тієї енергії, тих емоцій, які ми десь, можливо, втратили на перших етапах плей-офф, де ми заходили в ігри в три матчі від серії. Наразі це все. Нагадую, підписавшись на наші сторінки у Facebook та YouTube, матимете змогу відслідковувати новини 12-го у будь-який зручний для вас час. Залишайте в коментарях думки з приводу наших сюжетів і пропонуйте власні цікаві теми для наступних випусків. Коментуйте, пишіть і, звісно ж, телефонуйте. Номер бачите на екрані 063 12 12 012. У студії працювала Луїза Кримова. Побачимось.